Сьогодні науковці знають, як вирішити цю проблему, і для сильної взаємодії ми маємо квантову хромодинаміку. Але до того, як вона народилася на світ, були запропоновані різні підходи. Привіт! Як створювати такі реалістичні інтер'єри в 3D для себе чи інших та зробити це хобі, підробітком чи основним видом діяльності? Тисніть на кнопку під відео та реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас. За 2 години ми розберемо програми та плагіни, що слід використовувати та як ними користуватись. Перетворимо план приміщення в 3D-кімнату, зробимо підлогу та стіни, розповімо, де брати меблі, елементи декору та як змінити їх текстури, колір і вставити їх в ваш інтер'єр. Виставимо освітлення